Хвостаті біженці, двійко собак із зони бойових дій знайшли прихисток в Івано-Франківську. З недолених чотирилапих, яких від жахіть війни врятували бійці та волонтери, взяв під опіку тутешній афганець. Ну от, бачите, тут, як я зрозумів, це номер частини її, вусі, клеймо. От, тут скільки. От перша цифра не видна, далі 7 йде, 108. Ну от. І по темпераменту, і по психіці. Я теж в армії служив, в якій степені розумію менталітет військовослужбовця. Шестирічна Аріель, так вівчарку на рік її новий господар, то Івано-Франківська дісталася з-під Іловайська. Торік у вересні армійську собаку, що вижила під обстрілами, привезли бійці місцевого батальйону тероборони. Виснажена та зацькована, вона сахалася від будь-яких різких звуків. Собака має, кажуть, теж, кажуть, має право на життя, і вона боролася до останнього за своє життя. І відповідно, я тому її приютив і зрозумів повністю її психіку поранену. Бачите, собаки знайшли спільну мову і адаптувалися, і відповідно нормально існують. Без діла новоулюбленицю уже в цивільному житті Роман Копильців теж не залишив. Тренує її разом з іншими чотирилапами як охоронця. Хоча на війні основна робота у вівчарки була саперна. Таких собак, розповідає кінолог-любитель, зустрічав під час служби в Афганістані. То я чому преклоняюся перед ними? Тому що в пам'яті залишилося то, що не одну людину, не одного нашого, ну я кажу, солдата під час служби в Афганістані, коротше, такі собаки врятували. Врятували, зокрема, від цих жабок, мін, які пригучих, потім від фугасів і тому подібне. А це американський бульдог із прізвиськом Бім. Раніше пес мешкав у Донецьку. Та у грудні під час обстрілів господарі покинули тварину на вірну смерть від снарядів чи бродячих собак. Врятували тоді ще щеня, волонтери. У них новий хазяїн і викупив Біма. Коли вони привезли мені його, ви знаєте, я чесно говорю, що в нього він настільки худий був, і в нього дистрофія розвинута була, що мені його, по-перше, жалко стало, але настільки очі добрі і морда сама приємна, що, коротше, я в нього просто закохався. І він настільки до мене прив'язався, що, коротше, ну, мені, чесно говорячи, я його вже і на роботу брав потім, і в місто ми з ним виходимо. Але чогось смішно, що очі в нього добрі, морда теж добра, і мені подобається. Але чогось наші люди бояться, то зразу всі так починають обходити. Галасливі компанії з шести собак сусіди Романа уже не дивуються. Кажуть, хвостатих біженців не бояться, бо ті їх уже впізнають. Мені не страшно, бо вони жодних собак не знають. Єдине, за чим шкодує Роман, не в змозі допомогти ще більшій кількості чотирилапих переселенців, бо годувати їх буде нічим. Лише на цих щомісяця доводиться витрачати понад 1000 гривень. Але віддавати когось із собак господар теж не погоджується. Каже, за час реабілітації прикипів до них душею. Та й не певен, що ще хтось за ними так наглядатиме. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.